Польщі знайдує ще віялі замків. Нікторі з них зостали збудовані через крижовців, інні появилися ще в огулі в чонку останніх 100 лят. Але в шрут всіх замок в Кракові займує ще гульне місце. Мішкало в нім віялю польських крулів. Пшишовий папіж Ян Павел II був біскупом тутейшій катедри, а обецнє он цороку приймує понад мільйон туристів. Вітам всіх в Кракові. Дійсно приїхав до цього міста і зараз знайдує ще на Вавелю, на замку краковським. І, очевидно, що то є таке дуже слинне місце. І мислю, що для більшості поляків мало дуже різних сенсів, і історичних, і культуральних. І, очевидно, що дуже люди приїжджають на ту в різні періоди свого життя, і ще спочатку, коли там вони сон дітей, як от школи, якісь вичечки, ну і потім чинство є ще вертаю ту не один раз. І очевидно, що були різні періоди у того замку. Спочатку то були попросту такі мали фортифікації ще з 11 століття, а потім то був і замок королівський, замок коронації, а замок потім вже був і чинчто навіть не польський, але зараз то є таке дуже відочне і дуже слинне місце культуральне і історичне. І, направді, то є така композиція різних будинків ту, очевидно, що і кощів, також ту катедру мами. Також ту був і Йоан Павло II, єдиний найдавніший папіж з Польщі, і то був його катедра, коли був він ще єпископом. Ну і, очевидно, що і побачити ті катедри буде дуже цікаво. І є ще одне, що дуже любив тим замку, в краковському замку, то є цей видок. І для того, очевидно, є сенс в тим, щоб прийти ту і побачити і ті жеки, жеки Вісли, такі дуже важні жеки, яка вона є праві в всіх чинчцях Польщі. І, очевидно, що коли є сонячне, то відок буде ще лепі. Але навіть зараз, навіть джіше, дуже мені подобається, як то вигляда. І можна також спенджити там якісь там 5-10 хвилин, просто для того, щоб оглядати жеки, оглядати луджі ружні, ну і в оголі цей Краков. Ну і очевидно, що якщо то був замок, то мав він, мислю, як і кожен замок, і добрі часи, і злі часи також. І якщо мовимо о Вавельському замку, то дуже проблем було навіть не от якихось навал, але були вони, очевидно, навіть є ще татари тут також були, але
Часто то були ще проблеми зв'язані з пожарами, або з тим, що попросту хтось поцупив. І якщо будемо мовити о більшій співчесній історії, то коли Польська вже була частиною, ну не вся Польська, але Краков був частиною австро-венгерської імперії, то втеді в околі цей замок був місцем для жовнірів австріяцьких, і очевидно, що не на добре то було для замку. Але в 1995 року цей замок купили від адміністрації австріяцької, і з тієї пори, тобто такий період реновації і ребудови цього замку, і завжди якщо будемо приїжджати там, ну, 10 років, то втеді можемо знайти тут щось нове, щось перебудоване. Очевидно, що не все тут є таке саме, як було вчешні, але навіть зараз і так, як цей замок зроблений, виглядає він дуже п'єнкно, і мисля, що кожен може побачити його на власні очі. Ну і очевидно, що цей Вавель не тільки від нього назва замку походить, але також і символ цей Кракова, тобто смок, вавельський смок, і за легендою він мешкав ту під тим Вавелем. І очевидно, що мислю, що кожен такий турист, кожне туристичне місто, воно мусить мати свої легенди, дуже різних легенд в Кракові, і одна з легенд, вона зв'язана з тим смоком, що їдав він також і люджі, і захотів вальчити з ним. Маємо різні варіації тієї легенди, то були або сини круля, Крак і Лег, або там якийсь інший пан, але коли забили того дракону, що теж з'їдав він крови такий з Шарком, і втеді є ще один з тих синів, він забив другого, вже хотів, щоб тільки мислял, що він є один такий богатир в тій історії. І коли довідалися, що він забив свого брата, то втеді забив він Крака, то був Лех, один з синів, і втеді назвали Краков те місто, як пам'ять о тим забійоним сині. How come the stars come to shine when it's dark from so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night, and what's it dreaming of? I wonder. Ну і таким вийшло те відео з Вавелю, з замку Краковського. Очевидно, що Краков, тобто таке місто, де праві кожне місце якесь незвикле або з цікавим історіям. Ну і очевидно, що по лісам приїжджаєш ту і побачиш все на власні очі. І на джиші то буде все. Субскрибуй на цей канал і побачимося в наступних відео.